можливо, оцей Майдан, який буде збиратися 8 грудня, він має дати, ну, насправді, це, якщо, ну, на мій погляд, так, я от зараз до Ірини Фаріон запитаюсь, на мій погляд, він може стати додатковим аргументом Зеленському 9 грудня, якщо прийде, збереться багато людей на Майдані, для того, аби мати сильнішу позицію, тому що він може показувати, казати, от українці, вони проти, вони зібралися, так? Як ви гадаєте, зможе прислухатися президент до людей і використати цю силу людей, так, на користь цілої держави? Ні, мені здається, що люди, які вийдуть на Майдан, і Зеленський, це дві паралельні, які не мають жодних точок дотику. Добре. Але я все-таки хотіла би повернутися до того, що я бачила. Чому цей чоловік промовляв не з унітазу до нас? Чекайте, багато варіантів, ще селфі на майбутнє. Що він собі властиво перед дуже поважною міжнародною зустрічю дозволяє? Що це за формат? Може би йому закинули той унітаз, який було забрано із наших кораблів? І саме з нього у цій футболці і у тих спортивних штанях він вийшов на суд Божий. Що це за манера фамільярності із суспільством? Коли ти, хлопе, чи блазню, і далі продовжуєш грати ролю у своєму 95-му кварталі, то грай її на сцені якогось концертного залу. А коли ти є відповідальний за міжнародну політику, то для початку вберися в нормальний хлопе костюм і стань переді мною належно. Я пані, і я потребую належного перед собою чоловіка, зовнішньо одягненого. Це перше. Друге. Я пані, і мене втомили, втомлені чоловіки-політики. Я їм кажу, ідіть під три чорти. Ви мене втомлені. Чоловіки-політики, більше не цікавите, ви дриглі, не застиглі. Коли ти се втомив, які проблеми, гибай звідси, казав мій дідо. Ти ж нам розповідав про те, що коли ти порушиш закон, ти сам підеш, то іди. Так от. Саме неділя, масовий вихід українців на акцію протесту має показати Зеленському, ми без тебе, хлопе, ти се змучив, іди пий каву після свого 95-го кварталу. Саме масштабними акціями протесту ми маємо показати цілому світові, зокрема цьому мальчику з Франції на прізвище Макрон, і зокрема Меркель, що тут не Зеленський вирішує питання суверенітету. Питання суверенітету української держави вирішує його величність українець і українка, які ніколи, увага, які ніколи не втомляться захищати свою державу як свій національний і приватний простір. Розумієте? Ми не є людьми, які просто гостюють в цьому світі. Ми прийшли в той світ для того, щоб врешті-решт запанувати у своїй державі, а не сльозолийно співати в майбутньому часі, що запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. І ще одне, панове. Боротьба за свою державу – це велика і серйозна жертва. І тільки той народ, який вміє жертвувати своїм комфортом, принаймні недільним, той, який ставить перед собою високу мету, той, який відкидує, зачарувався, розчарувався, той, який каже, змучився, посідає серйозне місце на світовій міжнародній шахівниці. Тому тому хлопові в спортивних майтках і в спортивній футболці я чітко заявляю, іди геть, ти втомився, а мені ми продовжуємо боротьбу.